Вже чути перші ж дзвіночки, а це значить, що вечірні казки для дорослих. Перепрошую, але вечірні казки для дорослих вже з'являються на екранах ваших гаджетів. І через циферки, через нулі і одинички десь лине просторами інтернету. Це ж дуже здорово, що в нас є інтернет. Якби не інтернет, не було б казки, не було б цього прекрасного спілкування. І не тільки через Фейсбук, а взагалі стільки прекрасних речей нам подарував інтернет. Звичайно, можна копирсатися і у негативних, скажімо так, частинах інтернету, але можна звернути увагу і на те, що він нам дарує хорошого. Сьогодні у нас п'ятниця, 27 число квітня, а попереду нас чекають спочатку короткі, потім довгі вихідні. Це теж дуже дивна така історія, казкова історія про те, що Україна виявляється настільки заможна держава, що може дозволити собі на рівні державному святкувати стільки всіляких днів. У будь-якому випадку, якщо є така можливість, з паршивої вівці хоча б шерсті клок. Я думаю, варто скористатися хорошою погодою і можливістю відпочити. Як ви будете відпочивати, це вже, звичайно, вам вирішувати. А в цей прекрасний п'ятничний вечір я хочу вам подарувати одну з моїх улюблених історій. Багато хто з маленьких слухачів і глядачів, напевне, не знає, хто такий Сергій Козлов і хто такий Юрій Норнштейн. Але люди дещо старші, напевне, знають, що Юрій Норнштейн – це такий великий режисер, мультфільм якого став просто еталоном того, що можна зробити в анімації. Сьогодні хочу прочитати вам казку, яку свого часу екранізував Юрій Норнштейн, а казку написав Сергій Козлов. І історія ця називається «Їжачок, їжачок в тумані». Щовечора їжачок приходив до ведмедика в гості рахувати зірки. Вони сідали на колоду та, посьорбуючи чай, дивилися на зоряне небо. Воно висіло над дахом одразу за димарем. Праворуч від димаря були ведмедикові зірки, а ліворуч – їжачкові. Спочатку їжачок йшов полем, де його оточила зграйка нічних метеликів, потім увійшов у сосновий ліс. А коли вийшов, за ним вже крався пугач, розчепіривши крила. Та їжачок його не помітив. Він ніс ведмедикові малинове варення та дивився в небо. «Зірка!» – раптом зупинився їжачок. Пугач ледве не налетів на нього та теж втупився в небо. «І в калюжі зірка», – сам до себе мовив їжачок, побачивши її відбиток. Пугач теж нахилився над калюжею, але нічого, крім себе, не побачив. Та, розсердившись, розпушив свого мохнатою лапою воду. А їжачок вже дивився в темний старий колодязь. «Угу!» – гукнув їжачок. «Угу!» – загув у відповідь старий колодязь. Їжачок зістрибнув на землю та на ходу знову гукнув, наче кинув камінця. «Угу!» І пугач, проходячи повз колодязь, теж гукнув. «Угу!» Та зупинився, здивований. Колодязь йому також відповів. «Угу!» Пугач здерся на край колодязя та знову гукнув. «Угу!» І колодязь у відповідь. «Угу!» Пугач захихотів. І вони загукали разом, прислуховуючись один до одного, пугач та старий колодязь. А їжачок зі своєю торбинкою вже дріботів далі, сам про себе розмовляючи із ведмедиком. «А я йому скажу,
а я тобі малинове варення приніс. А він мені скаже, от і самовар прохолов, треба б гілочок підкласти, цих, ну як їх, ялівцевих. А я йому скажу, а я йому скажу, та раптом застиг. Одразу перед ним з туману виплила біла конячка. Цікаво, подумав їжачок, якщо конячка ляже спати, вона захлинеться в тумані. І він став повільно спускатися з гірки, щоб потрапити в туман та подивитися, як там всередині. Отже ж, нічого не видно, навіть лапи не видно. «Конячка!» – гукав їжачок. Але конячка нічого не відповіла. І раптом на їжачка впав сухий лист. Їжачок з переліку закрив очі лапками, а коли визирнув, з-під листа, таємничо похитуючи своїм будиночком, відплив в туман равлик. Їжачок боязко підвів сухий лист і зовсім поруч почув дихання. Здимаючи боки і роздуваючись до неба, дихав слон. Чи то був не слон? Їжачок обережно поклав лист на місце і, заткуючи, навшпиньки пішов в туман. А з туману визирнула велика, добра голова коняки. Голова смачно попирхувала і хрумкала травою. Зітхнула кінська голова, і сухий лист, наче живий, зметнувся та відповз у бік. Десь вдалині задзвоніло і раптом над головою їжачка метнулося та миттєво зник кажан. Їжачок навіть не встиг злякатися, а навколо нього затріпотіли, засріблилася легка зграйка нічних метеликів. «Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе», передражнив їжачок і навіть побіг за ним і підстрибнув, замахав лапками, уявляючи себе нічним метеликом, та раптом завмер, притискаючи торбинку. З туману, наче з віконця, визирнув пугач, гухнув «Угу! Угу!» та розчинився в тумані. «Псих!» подумав їжачок, підняв суху палицю та, обмацуючи нею туман, рушив вперед. Палиця, як сліпа, блукала в темряві, доки не вперлась в щось тверде. Тук-тук, постукав їжачок. Поклав торбинку та, перебираючи по палиці лапами, побачив перед собою дерево з величезним дуплом. Еге, обережно видихнув дупло їжачок. У-у-у! Згуло дерево. Їжачок позадкував і раптом згадав про торбинку. Він метнувся назад, обіг дерево, крутнувся на місці. Торбинки не було. Дерево повільно затягло туманом. Їжачок лишився сам. «Їжачок!» Наче з краю землі долинув чийсь голос. Туман згущався навколо їжачка. Їжачок зірвав травинку, на якій сидів світлячок, та високо піднявши її над головою, наче зі свічкою, нахиляючись та вдивляючи собі під ноги, пішов у туман. Дерева, як щогли, танули у млі. Світлячок, маленький зелений вогник, ледве жевріючи, похитувався в тумані, освітлюючи шлях. Але й він впав у траву та згас. Стало зовсім темно. Туман закружляв навколо їжачка, і їжачок побіг. Йому здавалося, що з туману за ним женеться великий равлик, кажан, пугач, дихає слон, сиплеться лист з дерева. Їжачок впав у траву та накрив лапками голову. Але тут з туману з'явився собака. Він поклав перед їжачком торбинку, позіхнув на всю свою собачу пащу та зник в тумані. Здалеку долинув голос ведмедика. «Їжачок!» «Ого-го-го!» рванув на голос їжачок, та раптом бултих впав в воду. «Я в річці», – сипонів від страху їжачок, та трохи почекавши, вирішив, «нехай ріка сама несе мене». Він глибоко зітхнув, та річка понесла його вниз течією. Високо в небі горіли зорі, над ним пропливла голова коняки, десь далеко тоненько грала музика. Я зовсім промок. Я скоро потону, подумав їжачок.
Раптом хтось торкнувся його задньої лапи. «А! Вибачте!» – безмовно спитав хтось. «Хто ви? Та як сюди потрапили?» «Я їжачок», – теж безмовно відповів їжачок. «Я впав в річку». «Тоді сідайте мені на спину», – безмовно промовив хтось. «Я відвезу вас на берег». Їжачок сів на чиюсь широку слизьку спину і через хвилину опинився на березі. «Дякую», – вголос промовив їжачок. «Немає за що», – безмовно відповів хтось, кого їжачок навіть не бачив, і зник у хвилях. Їжачок з торбинкою сидів на колоді та дивився прямо перед собою застиглими очима. Почулися чиїсь квапливі кроки. «Їжачок, де ж ти був?» – гепнувся поруч рядом задиханий ведмедик. «Я гукав, гукав, а ти не відгукався!» Їжачок нічого не відповів. Він тільки трохи скосив очі в бік ведмедика. «Я вже й самовар на ганку роздув, крісло плетене присунув, щоб зручніше зірки рахувати було. От думаю, зараз прийдеш, сядемо, питимемо чай з малиновим варенням. Ти ж малинове варення несеш, так? А я й самовар роздув, і гілочок цих, ну яких?» «Я лівцевих», – повільно підказав їжачок. «Ну, я лівцевих», – зрадів ведмедик, – «щоб димок пах. А, та хто ж крім тебе зірки лічитиме?» Ведмедик все говорив, говорив, а їжачок думав: «Все ж таки добре, що ми знов разом». А ще їжачок думав про коняку. Як воно там, в тумані? Було тихо. В нічному небі яскраво горіли зорі. Пугач перемовлявся з колодязем. «Угу!» – говорив Пугач. «Угу!» – відповідав йому колодязь. «Угу!» – кричав Пугач. «Угу!» – гув колодязь. «Угу! Угу! Угу! Угу!» Ось така історія, яка відбулася з їжачком, який потрапив у туман. Чомусь це мені нагадує людей. Наприклад, мій сьогоднішній день. Таке відчуття, що я потрапив у туман. І звичні речі втратили свої контури і стали трішечки іншими. Або коли ти йдеш по вулиці з заплющеними очима, звичайно, по тротуару, і все стає зовсім-зовсім іншим. Казки виявляються дійсно поруч. Я бажаю вам гарних вихідних. Ну, звичайно, для тих, хто працює, я бажаю натхненної праці. І, будь ласка, давайте собі відпочивати. Ви ж жива людина. А тим, хто лягає спати, я бажаю доброї, казкової, смачної, якось цей кефір. Смачного, як цей кефір, сну. Доброї ночі і гарних вихідних. Зустрінемося. Дай Боже.